Хочу зазначити на важливості розвитку вдосконалення всіх форм локальної демократії в Україні. Як наголошується, в концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні, упровадженої урядом 1 квітня 2014 року, ефективного та швидкого розв'язання потребує, зокрема, проблема, цитую, нерозвиненості форм прямої демократії, неспроможності членів громад до солідарних дій, спрямованих на захист своїх прав та інтересів, у співпраці з органами місцевого самоврядування і місцевими органами виконавчої влади та досягнення спільних цілей розвитку громади. Отже, вирішення цього питання бачається в максимальному залученні населення до прийняття управлінських рішень, сприяння розвитку форм прямого народовладдя. Децентралізаційні процеси в Україні ведуть до делегування повноважень та ресурсів від органів державної влади до органів місцевого самоврядування. У зв'язку з цим особливого значення набувають питання діалогу територіальної громади і місцевої влади та контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування. І логічно, що такий контроль доцільно впроваджувати, в тому числі, через механізми демократії участі. У стратегії сталого розвитку «Україна-2020», затвердженій указом президента України від 12 січня 2015 року, наголошується, що територіальні громади самостійно вирішують питання місцевого значення, свого добробуту і нестимуть відповідальність за розвиток всієї країни. До форм партисипативної демократії, демократії участі, які одержали своє законодавче урегулювання в Україні, належать місцеві референдуми, місцеві вибори, загальні збори громадян за місцем їх проживання, місцеві ініціативи, громадські слухання, органи самоорганізації населення, електронні петиції тощо. Водночас, існуючі нормативно-правові акти, що регламентують механізм демократії участі на місцевому рівні, слід визнати здебільше застарілими і такими, що не відповідають сьогоденню. Наприклад, з 2012 року питання проведення місцевих референдумів вже не регулюється на законодавчому рівні, а регламентація проведення загальних зборів досі регулюється постановою Верховної Ради України від 1993 року. Наша з вами сьогодні задача – за допомогою ознайомлення з провідним міжнародним досвідом, вивчення кращих українських практик, участі у відкритій дискусії, досягти консенсусу щодо подальших шляхів розвитку українського законодавства в сфері локальної демократії. Хочу відзначити те, що сьогоднішня Верховна Рада прийняла ряд законів, які пов'язані з розвитком демократії, перш за все на місцевому рівні, і враховуючи те, що прийнятий закон про об'єднання, добровільне об'єднання громад, він вимагає нового підходу, в тому числі до тих питань, які ми раніше, можливо, менше звертали увагу. Я хотів би відзначити те, що досвід сьогоднішній у певних територіальних громадах, які використовують електронні петиції і також громадські слухання, він свідчить про те, що громадяни більш активно сьогодні долучаються до вирішення питань місцевого значення. І дуже важливо, щоб ті законопроекти, про які говорили, які зареєстровані сьогодні у Верховній Раді, вони набули широкого обговорення і були прийняті нашим парламентом.